квота у української команди 3 чоловіки, серед чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися двойка спортсменів, тому що в нас є один спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборе собі місце в збірні вже наперед, і він, ми його не буде навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас у Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимоті Олександр. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в 8 найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті. І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами.